що ми робимо? Це ми знаходимо ОДЗ. Тобто область допустимих значень функції, так, то дивимося, які у нас можуть бути ікси. Далі. Друге, що ми знаходимо, похідну від нашої функції. Функція задана була f від x, ми знаходимо похідну. Як знаходити похідну, ви знаєте. Якщо ви не дивились минулі мої ефіри, там, де я казала про похідну, вони є на ютубі, ви можете передивитись. І так, знаходимо похідну. Висне. Ех. Ну, якщо буде дуже виснути, тоді цей ефір я проведу завтра. Може, тому що зараз багато людей сидить в інстаграмі і воно все висне. В кого також висне, напишіть мені. Так, продовжимо. Знаходимо похідну. Далі ми цю похідну прирівнюємо до нуля. І знаходимо стаціонарні точки. Х1, Х2 – це ось ці точки, в яких в нас функція може змінювати свій знак. Тобто з плюса на мінус, з мінуса на плюс. І так, ми знаходимо ці точки. Далі, четверте. Ми розбиваємо повністю вісь на ці точки. Х1, Х2. Там, якщо в нас в ОДЗ також були точки, ми їх викалуємо. Далі, п'яте, що ми робимо? Ми знаходимо знаки похідної ось цієї на кожному з проміжку. Якщо знак похідної більше за 0, то ми ставимо плюс і функція буде зростати. Якщо знак похідної менше за 0, ставимо мінус і функція буде спадати. Ось і все. Так ми знаходимо проміжки зростання і проміжки спадання. А ще один момент, що проміжки зростання і проміжки спадання, ось ці х1 і х2, ви маєте брати в квадратні дужки. Тобто проміжки беруться в квадратні дужки. Думаю, розібрались по алгоритму. Тут нічого такого важкого немає. Робіть собі скриншот, і ми перейдемо до розв'язання на прикладах. Як мене чутно, до речі? Напишіть від 1 до 10, наскільки нормально. А якщо все висне, тоді напишіть 0. Тепер приклади. Зараз десь я тут підготувала на сьогодні. Наприклад, у нас є функція y дорівнює f від x, де f від x – це x в кубі мінус 18x. Так. Це наша функція, і нам треба знайти проміжки зростання і проміжки спадання за допомогою похідної. Так. Беремо нашу схему, за якою ми робимо. Перше, що ми робимо, знаходимо ОДЗ. Оскільки тут в нас немає ні кореня, ні дробу, ніякої там логарифма чи чогось такого, в нас тут ОДЗ, значить, наше. Х належить R. Це важливо. Ви пишіть, якщо у вас попадається в якийсь то контрольний, чи може в тесті, чи десь там, і вам треба написати розв'язок, як ви знаходили, тоді записуйте ОДЗ х належить r. І так, друге, що ми знаходимо, похідну. Похідна від х третій. Формула, якщо забули, нагадаю, х степені n штрих дорівнює n помножити на х степені n мінус 1. Тобто в нас виходить 3х в другій мінус 18. Похідна від х – це одиниця. Це наша похідна. Знайшли її. Далі, що ми робимо третім пунктом? Прирівнюємо до нуля нашу похідну, ту, що ми знайшли в другому пункті, і знаходимо стаціонарні точки. Тобто в нас виходить 3х квадрат мінус 18 дорівнює нулю. Як це розв'язати? Ну, у нас виходить 3х квадрат дорівнює 18, перенесу в правий бік, поділимо на 3, у нас виходить х квадрат дорівнює 6, отже, х дорівнює, тут не забувайте про плюс-мінус корінь 6. Тобто у нас х може бути як додатній корінь 6, так і від'ємний. Тепер робимо четвертий пункт. Відмічаємо на осі корінь 6 і мінус корінь 6.
Ви можете поставити рисочки, можете замалювати ці точки. І так буде правильно. В деяких підручниках замальовують точки, в деяких просто рисочки, але насправді це одне і те саме. Тепер, що ми робимо в п'ятому пункті? Ми знаходимо знак похідної на кожному з проміжків. На проміжку від мінус нескінченності до мінус кореня із 6 ми можемо взяти, наприклад, мінус 100. Підставляємо в похідну, це буде 3 помножити на мінус 100 в квадраті, мінус 18. Мінус 100 в квадраті – це додатнє число величеньке, так? Помножити на 3 мінус 18, значить тут буде знак плюс. Якщо в нас знак плюс, знак похідної, похідна ось. Якщо знак плюс, тоді стрілка вгору, функція буде зростати. Тепер від мінус кореня 6 до кореня 6 візьмемо, наприклад, 0. Так? Підставляємо в похідну 3 помножити на 0, мінус 18. У нас виходить мінус 18, значить знак мінус, знак похідної. Так? Функція буде спадати. Тепер від кореня 6 до плюс нескінченності. Ну, можемо взяти там 1000. Підставляємо сюди 3 помножити на 1000 в квадраті, мінус 18. Ну, знак плюс. Функція буде зростати. А тепер дивимося, якщо стрілка вгору, то це функція зростає. Отже, записуємо відповідь. Це вже, ну, типу, п'ятий пункт, четвертий. F функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до мінус 6. Бачимо, так? Тому що тут зростає. І зростає на проміжку від, кореня 6. І від кореня з 6 до плюс нескінченності. А функція буде спадати на проміжку від мінус кореня 6 до кореня 6. Що важливо тут не забувати, що проміжки ми беремо в квадратні дужки. Дивіться, якщо в нас зростання, ось у нас функція зростає, потім функція спадає. Ось ця точка – це буде точка максимуму. А якщо у нас спадає, а потім починає зростати, ось ця точка – це буде точка мінімуму. Тобто максимум буде в точці мінус корінь 6, а мінімум буде в точці корінь із 6. Напишіть мені, будь ласка, як ви зрозуміли цей приклад. Чи було вам корисно? Наскільки ви зрозуміли цей приклад? Напишіть мені про це. І перейдемо до наступного прикладу. Думаю, що цей приклад ви записали і зрозуміло. Наступний f від x дорівнює 1 плюс 3х в другій мінус х в третій поділити на 3 мінус х в четвертій поділити на 4. Так само завдання, тут треба знайти проміжки зростання і проміжки спадання функції. Перше, що ми працюємо за тою схемою, яку я давала на початку ефіру. Тобто знаходимо ОДЗ. Перше. В ОДЗ в нас х належить r, так? Думаю, тут розібралось чому? Тому що в нас немає дробів, в нас немає коренів, в нас немає логарифмів, значить, х може бути будь-яким числом. Тепер знаходимо похідну нашої функції. Вам не обов'язково писати по пунктам. Ну, якщо ви ще не розібрались, то пишіть по пунктам все як треба. А якщо ви вже все знаєте і розібрались, тоді не пишіть пункти ці. І так, знаходимо похідну. Як знаходити похідну, ви можете подивитись в прямому ефірі про похідну, я детально розповідала. Ну, тут є дроби, так, але це в нас невідома не в знаменнику, а в чисельнику. Коли в нас невідома в знаменнику, тоді да. І так, знаходимо похідну. Похідна від одиниці – це буде 0. Похідна від 3х квадрат – це буде 6х. Похідна від х в третій, ми трійку зносимо, х в другій поділити на 3, ось тут залишається, мінус, тут 4х в третій поділити на 4. Думаю, тут розібралось, що до чого. Тепер давайте спростимо, трійки можна скоротити, четвірки можна скоротити, і наша похідна буде виглядати ось так, 0, ну, давайте 0 не будемо писати, 6х мінус х квадрат
і мінус х куб. Ось. Якщо ви не розібрались, як знаходити похідну, подивіться мій прямий ефір про похідну. Тепер нам треба нашу похідну, яку ми тільки що знайшли, прирівняти до нуля. І знайти ось ці наші критичні точки. 6х мінус х квадрат мінус х куб дорівнює нулю. Дивіться, як ми будемо це розв'язувати. Можна винести х за дошки. Що у нас виходить в дошках? 6 мінус х квадрат дорівнює нулю. Коли добуток двох виразів дорівнює нулю? Коли один з них дорівнює нулю. Отже, в нас х дорівнює нулю, або ця дужка дорівнює нулю. Можна записати вже в нормальному вигляді. Це буде мінус х квадрат мінус х, додати 6 дорівнює нулю. Помножимо. Помножимо на мінус одиницю, щоб позбутись ось цього мінуса перед х квадратом. У нас виходить х квадрат, додати х, відняти 6, дорівнює нулю. Думаю, тут розібрались. Тепер я десь могла помилитись. Ну, думаю, ні. Сума коренів, давайте через вієта зробимо. Сума коренів має бути мінус одиниця, а добуток коренів має бути мінус 6. Коли таке буває? Таке буває, коли х мінус 3 або х 2. Так, тих, хто... Так, в цьому ефірі не можна матюкатись, тому, Ігор, вибачайте, я вас заблокувала. І так, тепер х1 буде дорівнювати мінус 3, х2 дорівнює 2. Чому так? Тому що в сумі в нас мінус 1 виходить, в добутку в нас виходить мінус 6. Тому в нас вийшло 3 точки. Це 3 критичні точки, тобто в них у нас наша похідна може змінювати знак. Відмічаємо ці точки. Мінус 3, точка 0 і точка 2. Я не знаю, як закривати коментарі. А так, нормально видно? Я сюди подвину. Так, мінус 3, 0 і 2. Думаю, розібралось. Чому? Тому що перше, ну, від'ємні тут, 0 тут, 2 тут. Тепер нам треба визначити знак похідної. Наша похідна, ось вона, на кожному з цих проміжків. Наприклад, від мінус нескінченності до мінус 3. Візьмемо якесь число, ну там величеньке. Можемо взяти, наприклад, мінус 20. Підставляємо його в нашу похідну, сюди. В нас виходить 6 помножити на мінус 20, мінус... Мінус 20 в квадраті, мінус 20 в кубі. Це виходить знак плюс. Тобто функція буде зростати. Далі, від мінус 3 до 0 можемо взяти, наприклад, мінус 1. Підставляємо ось сюди, в похідну. 6 помножити на мінус 1, мінус 1 в квадраті, мінус 1 в кубі. Це буде мінус. Функція спадає. Тепер у нас функція зростає, функція спадає. Ну, можете перевірити, думаю, що так воно і буде. Ну, взагалі-то знаки чередуються. Якщо у вас похідна була без там якихось квадратів чи чогось такого, то зазвичай знаки чередуються. І так, що ми маємо? Що в нас функція буде зростати на проміжку від мінус нескінченності до мінус 3. Дивіться, ось тут не пишуть об'єднання. Тут просто пишуть через кому. Функція зростає. Далі у нас функція зростає від 0 до 2. Також зростає і все. І функція наша буде спадати на проміжку від мінус 3 до 0 і від 2 до мінус до плюс нескінченності. От. Нескінченність в круглих дужках. Напишіть, наскільки був зрозумілий цей приклад. А поки ви пишете, напишіть від 0 до 10, наскільки зрозуміло.
Я вам розкажу про свій марафон по геометрії, який буде відбуватись в закритому профілі Instagram у форматі прямих ефірів. Теми можете подивитись в мене в сторіс, вони закріплені. Вартість при реєстрації до 13 квітня всього лише 50 гривень. Можете написати мені, я вас додам в групу. Клас, розібрались. В ЗНО, мені здається, що в 2010 чи в 2011 році там була схожа функція, і треба було знайти проміжки зростання, проміжки спадання і намалювати саму функцію. Ну, як будувати функцію, мабуть, на наступному ефірі вам розкажу. Сьогодні ми проміжки ці знаходимо. І так, наступна функція. У мене такий класний фломастер. F від x дорівнює корінь x квадрат мінус 4x. Ось, тут же класно. Бачите, в нас тут є корінь, значить нам треба ОДЗ знаходити. О, Ваня приєднався якраз на корінь там, де ОДЗ. Що ми робимо? Підкореневий вираз у нас може бути більше або дорівнювати нуля. X квадрат мінус 4x більше або дорівнює нуля. Чому так? Тому що якщо від'ємне число у нас підкорене, то розв'язків не буде. Так. Як розв'язати таку нерівність? X виносимо за дужки, в нас виходить x мінус 4 більше або дорівнює нуля. Так. Ваня і ОДЗ як замовляли. Точно. Ось так. Тепер метод інтервалів. Малюємо пряму, відмічаємо там 0, відмічаємо там 4, тут же можна замалякати. В нас була парабола гілки вгору, значить вона виглядає десь ось так, плюс, мінус, плюс. Тому x нас буде належати, це як ОДЗ, від мінус нескінченності до 0, включно від 4 до плюс нескінченності. Так, це ОДЗ нашого прикладу. От. Далі ми робимо за схемою, знаходимо похідну. Пам'ятаєте, як знаходити похідну від кореня? Якщо забули, то я вам зараз нагадаю. До речі, в нас незвичайний корінь, у нас виходить складена функція. Якщо у вас похідна, якщо у вас є корінь з якогось виразу там зірочки, і треба знайти похідну, то це буде 1 поділити на 2 таких кореня зірочки, помножити на зірочку штрих. Це як похідна складеної функції. Чому плюс, мінус, плюс? Зараз розкажу. Чому тут такі точки поставили? Тому що в нас ми прирівняли до нуля, виходить перший множник, і другий множник. 0 і 4. Тепер, так, Аня все правильно каже, тому що парабола біля х квадрату в нас немає тут мінуса. Значить, наша парабола гілки направлені вгору, ми її ось так от малюємо. І там, де парабола нижче нашої вісі х-ів, ми ставимо мінус. А на всіх інших виходить плюс. Чому ми беремо знак плюс? Тому що в нас тут більше або дорівнює нуля. Тому в нас виходить ось цей проміжок і ось цей проміжок. От. Думаю, що розібралась. Тепер знаходимо похідну. Похідна складеної функції ось за такою формулою. Якщо забули, як знаходити похідні, передивіться прямий ефір за похідними. І так, f' буде від x дорівнювати 1 поділити на 2 таких кореня. Тобто на 2 кореня з x квадрат мінус 4x. Так, все як за схемою. Помножити на x квадрат мінус 4x штрих. Ось так. Тепер знаходимо, ось перший множник так і залишається. 1 поділити 2 корінь x квадрат мінус 4x. А цей множник, похідну знайдемо. Похідна від x квадрату це буде 2x. Похідна від 4x це буде мінус 4 просто. Ми знайшли похідну. Тепер цю похідну прирівнюємо до нуля. Одиницю вже не буду писати. 2х мінус 4 поділити на 2 корінь
з х квадрат мінус 4х дорівнює нулю. Коли дріб дорівнює нулю? Коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Про те, що знаменник не нуль, а в нас він не має бути нулем і не має бути, виходить, менше, ніж нуль. Ми це врахували в ОДЗ, проте четвірку нам треба буде виколоти. Четвірку і нуль ми маємо ось тут виколоти, ну, тобто х від мінус нескінченності виходить до нуля і від 4 до плюс нескінченності. Так, тепер дріб дорівнює нулю, коли чисельник 0, знаменник не 0. Те, що знаменник не 0, ми ось тут це позначили. Чисельник прирівнюємо до нуля. В нас 2х мінус 4 дорівнює нулю, отже 2х дорівнює 4, х дорівнює 2. Це буде наша така критична точка. Тепер відмічаємо на прямій. Ми маємо відмітити наше ОДЗ і нашу ось цю критичну точку. Тобто в нас ОДЗ була від мінус нескінченності до нуля, і нуль в нас тут в круглих дужках, тому що в знаменнику він попадає. І далі від 4 до плюс нескінченності. Це наше ОДЗ, тобто ось тут наша функція існує. Проте в нас є двійка, вона ось тут попала. Вона не входить в наше ОДЗ. Но ми на це не звертаємо уваги, тому що в нас проміжок виходить від мінус нескінченності до 2 і від 2 до плюс нескінченності. Це наша двійка розбила нашу всю числову пряму вісь на такі два інтервали. Ми вже в порядку. Тому давайте я вам розкажу і буду завершувати. Розбиваємо від мінус нескінченності до нуля. Беремо якесь число, наприклад, мінус 10. Підставляємо в похідну, ось сюди. В знаменнику в нас тут буде додатнє число, а в чисельнику буде від'ємне число. Тобто ставимо мінус, якщо мінус, то функція буде спадати. А тепер від 4 до плюс нескінченності це буде плюс в нашій похідній, і функція буде зростати. Тобто в нас виходить, функція спадає на проміжку від мінус нескінченності до нуля, і функція зростає на проміжку від 4 до плюс нескінченності. Ось так. Чому ми не брали ось цей проміжок? Тому що він не входить в наше ОДЗ. От. Думаю, розібралися з цим прикладом. І давайте наступний приклад вам покажу. Наскільки розібрались? Від 1 до 10 напишіть цифру. А поки ви пишете, я розкажу про свій марафон з геометрії, який відбуватиметься в прямому, ну, в інстаграмі, в закритому профілі в форматі прямих ефірів, тобто кожного дня буде прямий ефір за новою темою. Після ефіру я вам надсилатиму домашні завдання, і ви будете його робити. Теми закріплені в мене в сторіс, або можете побачити в мене в профілі, вони є. Якщо було 5, то ми розглядали проміжок від мінус нескінченності до нуля, від 4 до 5 і від 5 до плюс нескінченності. Тобто в нас було б 3 проміжки. Так, наступне завдання. О, класна задача зараз буде. Так, один момент. F від x дорівнює х квадрат плюс 2 поділити на х. Нам треба знайти проміжки зростання, проміжки спадання за допомогою похідної. І так, ми бачимо, що в нас тут є знаменник і в знаменнику є х. Що ми знаємо про знаменник? Що він не має дорівнювати нулю, тобто х не дорівнює нулю. Значить, наше ОДЗ буде від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні від нуля до плюс нескінченності. Тобто точку 0 ми викалуємо. Думаю, тут розібралось чому. Тепер знаходимо похідну. Похідна від х квадрату, це буде 2х плюс похідна тут буде 2. Давайте запишемо
ну, в нас 2 поділити на х, ми можемо записати як 2 помножити на 1 поділити на х, так? Тобто 2 помножити на х мінус 1. Як знайти похідну такої функції? Ну, можна через похідну частки, а можна через похідну, наприклад, в нас тут ми її піднімемо як степень. І це буде штрих. То це буде мінус 2 помножити на х степені мінус 2. То це буде мінус 2 поділити на х квадрат. Можна так, можна через частку. І так буде правильно, і у вас буде така сама відповідь, як в мене. І так, в мене вийшло мінус 2 поділити на х квадрат, так і запишу. Мінус тут вже буде на х квадрат. Давайте зробимо спільний знаменник, щоб нам потім краще було розв'язувати рівняння f' від х дорівнює 0. Спільний знаменник х квадрат. Перший дріб ми домножаємо на х квадрат. У нас виходить 2 х куб вже вийшло. Мінус 2. Ось так. Думаю, тут розібрались. Тепер ми можемо в чисельнику двійку винести за дошки. В дошках у нас буде х куб мінус 1 поділити на х квадрат. Давайте так і залишимо. Це наша похідна. Тепер що ми з вами робимо? Ми знаходимо наші стаціонарні точки. Тобто похідну прирівнюємо до нуля. Ми її ось тут знайшли. Прирівнюємо 2 помножити на х куб мінус 1, поділити на х квадрат дорівнює 0. Коли дріб дорівнює 0? Коли чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює 0. Те, що знаменник на 0, ми це вже тут зазначили в ОДЗ, коли в нас на початку ще, в першому пункті. Тому прирівнюємо чисельник до 0. В нас виходить 2 помножити на х куб мінус 1 дорівнює 0. Давайте х куб мінус 1 розкриємо за формулою. В нас виходить 2 помножити на х мінус 1 помножити на х квадрат плюс х плюс 1 дорівнює 0. Так? Формула різниця кубів. Коли в нас добуток дорівнює 0? Коли х мінус 1 дорівнює 0 або х квадрат плюс х плюс 1 дорівнює 0? Тут ми дивимося, що дискримінант в нас буде від'ємний, так? Тому що b квадрат – це 1, мінус 4 помножити, буде дискримінант від'ємний, значить коренів тут немає, а тут в нас x дорівнює 1. Тобто наша стаціонарна точка 1 – це 1 і 0. Так, тому що ОДЗ. Тепер малюємо пряму, відмічаємо там 0. 0 викалуємо, тому що він через ОДЗ нам не підходить. Одиницю можемо замалювати і розбиваємо на проміжки від мінус нескінченності до 0, від 0 до 1, від 1 до плюс нескінченності. Підставляємо яке значення, наприклад, від мінус нескінченності до 0, що ми можемо взяти? Мінус 10. Підставляємо в похідну. Похідна ось тут. У нас виходить 2 помножити на мінус 10 в кубі мінус 1 поділити на мінус 10 в квадраті. Мінус 10 в квадраті – це додатнє, в чисельнику в нас буде від'ємне. Тобто тут знак мінус спадає. Тепер від 0 до 1 також можемо щось взяти, наприклад, 0,5. Коли сюди підставити, у нас дужка виходить від'ємна, тобто так само буде спадати. І від 1 до плюс нескінченності можна взяти 10, підставляємо в похідну, буде плюс, зростає. Отже, наша функція буде спадати на проміжку від мінус нескінченності до 0, в об'єднанні від 0 до 1. І функція буде зростати на проміжку від 1 до плюс нескінченності. Напишіть мені, будь ласка, наскільки ви розібрались з цим прикладом. Від 0 до 10. Якщо розібрались на 10, то 10 напишіть. Якщо розібрались на 0, то 0 напишіть. Якщо у вас виникають якісь питання, ви можете задавати мені їх в директ. І в мене з 16 квітня стартує марафон з геометрії. Він буде проходити в закритому інстаграм-аккаунті. Якщо
Хочете приєднатись? Напишіть мені в директ. Вартість участі за тиждень навчання лише 50 гривень при реєстрації до 13 квітня. Угу. Ну, супер. Напишіть, чи сподобався вам прямий ефір, був він для вас корисним, чи не був. Ефір я збережу, потім ви можете його подивитись ще на Ютубі. Про похідну? Ага, два поділити на їх, зараз поясню. Так. Давайте ще разочок. Ваня писав, що можна похідну 2 поділити на х, знайти як похідну частки. А можна знайти так, як я шукала. Давайте знайдемо, ще разочок поясню так, як я знаходила, а потім ще за Ваняним принципом. І так, 2 поділити на х. Ми можемо записати, як 2 помножити на 1 поділити на х. Думаю, тут зрозуміли, так? Чому так? Далі в нас є формула. 1 поділити там на а – це те ж саме, що а в мінус першій. Тобто ми можемо це записати як 2 помножити на х степені мінус 1. Цю цепочку, думаю, ви зрозуміли. Тепер про похідну. Якщо в нас є х степені n штрих, то це n помножити на х степені n мінус 1. Ось так. Тобто нам треба знайти похідну 2х мінус 1 штрих. Так? Це буде 2 помножити, замість n у нас мінус 1. Мінус 1 сносимо, помножити на х степені мінус 1 мінус 1. Тобто це буде мінус 2 помножити на х степені мінус 2. Ось так. А ще у вас є формула а в степені мінус n можна записати як 1 поділити на а в степені n. І ми це записуємо мінус 2 помножити 1 поділити на х квадрат. І це буде мінус 2 поділити на х квадрат. Ось так. Це був перший метод. Тепер другий метод. Похідна від частки. А поділити на b штрих дорівнює чисельнику а штрих помножити на b мінус а помножити на b штрих поділити на b квадрат. Це формула похідної частки, думаю, тут ви її знаєте, якщо забули, пригадайте. Так, 2 поділити на x штрих буде дорівнювати. Замість а в нас стоїть 2, замість b в нас стоїть x. Дріб пишемо, в нас виходить 2 штрих помножити на x мінус 2 помножити на x штрих поділити на х квадрат. Ось. Це ми просто записали формулу, тупо підставляємо формулу частки, так? Дорівнює. Тепер, похідна від константи, це штрих, це 0. Похідна від х, це 1. Ну, це такі класичні формули, їх треба знати. Тобто, в нас виходить 2 штрих, це 0, тому що 2 – це число, так? Тобто, 0 помножити на х мінус 2 помножити х штрих – це 1, поділити на х квадрат. І що в нас виходить? Мінус 2 поділити на х квадрат. Ось. Це через частку, це через ось таку штуку, як в мене було. Як вам проще було? Напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Через частку проще чи через степеневу функцію проще було б? Розібрались тут? Якщо у вас є якісь питання, задавайте мені. Ну і про марафон з геометрії ви знаєте, що він буде з 16 по 22 квітня в Інстаграмі. Ви ще можете приєднатись. Вартість участі 50 гривень за 7 уроків. Так, ефір я збережу. Якщо у вас питань... Да, через частку. Якщо чесно, мені через частку самі більше сподобалось. Тому що там зі степенями можна взагалі наплутати таке... Да. Тут можна і так, і так. Так, Іван з потів. Якщо у вас немає питань, тоді гарного вам вечора. Вчіть математику, якщо у вас виникають якісь питання, то пишіть мені, я вам допоможу. Ну, Ваня тобі пояснить. Тут
перший спосіб. Головне зрозуміти один з цих двох спосібів. Так, гарного вам вечора, до побачення, до зустрічі на наступному ефірі. До речі, напишіть мені, будь ласка, на яку тему ви б хотіли ще щось розібрати. Якщо вам потрібно розібрати геометрію, тоді приєднуйтесь до мого марафону, який буде з 16 по 22 квітня. Інтеграли, так, інтеграли розберемо і первісну також розберемо. Да, думаю, ці теми можемо розібрати, може, навіть на наступному тижні я вам напишу. А вектори будуть на марафоні, там останній урок. Вектор. Про вектор. Просто.